вже магнолії всі, майже всі попадали. Цей цвіт. Остались рози. А? А? Носа як на тебе. Є копійки? Носик свіркає твій. Ой, яке ж тут було все біле. І зараз квіти опали всі, ляньте, осталися ці рожеві трошки. Ой, а там яка красива, вон жовта. Тут якісь красиві, красні і жовті якісь. О, яка краса. Ой, такі. Чи вони пахнуть, чи ні? Які здорові, нічого собі. Thank you.